кого знаєте лисий, який з дарунками мандрує? Щастя, долю всім вінчує. Тож прийшов я і до вас, щоб у цей святковий час подарунки всім роздати, з Новим роком привітати. А де ж моя Снігуренька? Діти, а ви її не бачили? Де? Ой, Снігуренько! Та потрапила в беду. Злодії її полонили, в країні далекі її залишили. Ми Снігурку відшукаємо, а злодіїв відшмагаємо. Повернемо її малятам, будемо разом святкувати. Thank you.
Нова сім'я. З Новим роком всіх вітаю. Щастя і Thank you.
За вікном портовими цілий день кружляла, це зима чарівниця снігом покривала. Ясний-ясний місяцю посвіти доріженьку, нехай ходить Миколай.